Не мовчить, полон впливає. Зараз я знаходжусь в кліці для того, щоб показати всьому світу, друзі мої, що хлопці наші в полоні вже третій рік. Ми вимагаємо того, щоб максимально суспільство подивилось на це все і допомогли нам звільнити всіх військовополонених в Маріуполі. І багато жінок, ми третій рік не бачимо своїх захисників. Мій чоловік з Азовсталі, зараз знаходиться в полоні. 2 роки немає жодного зв'язку, 55-та бригада. Від хлопців, які були обміняні, ми отримуємо інформацію, але це так. Якщо фотографії показуєш, кажуть, що були в Оленівці разом, були в Таганрозі, ну там десь отак їх кидають, їх перевозять. Вони 80 днів боролися за Азовсталь, за Маріуполь. Ну, вони були під шаленими бомбами. А вони зараз, ну, за них всі забувають. У мене чоловік, він військовий, і з першого дня пішов захищати місто Україну, нас з сином. 12 квітня немає ніякої жодної інформації, ні МКЧК. Тобто ми відправляємо листи, ну, ми не знаємо, отримує він їх чи ні. Тобто ми знаємо тільки, що він в полоні, і все.